12-та сесія Бердичівської міської ради збиралась надто активно. Серед місцевих депутатів у залі було чимало представників громадськості, людей у формах і навіть не місцевих. Серед усіх – активісти з Житомира на чолі з Володимиром Колодзінським, депутатка обласної ради Наталія Онофрієнко. Словесні перепалки подекуди завершувалися ледь не хапанням один одного за груди. ОПЗЖ! Правоприємний Харків Ігор! Шановні! Міський голова Сергій Орлюк тим часом відкрив сесію, поставив на голосування питання порядку денного, який депутати схвалили та виступили проти надання слова Онофрієнко, Колодзінському та Амєлькіній, котрі все ж дістались з трибуни. Ще на початку сесії Сергій Орлюк назвав причину, чому має покинути сесійну залу. Сьогодні на 30-го числа Конгрес місцевих регіональних влад під головуванням президента України, який відбудеться під його головування. Запланований розгляд питань щодо підготовки до опалювального сезону 2021-2022 роки, стану реалізації реформ з управління відходами, забезпечення населення питною водою, також формування системи навчання, підвищення кваліфікації представників органів самоврядування України. Значить, самі розумієте, тема дуже важлива, я мушу їхати. Чи очікував такого початку сесії секретар міської ради Богдан Коляда? І чи переглядатимуть зрештою у міській раді питання плати за харчування дітей молодшого шкільного віку, а також тариф на перевезення? Це зривання сесії, її можна було так назвати. Ми дійсно добре, що налагодили роботу ради, тому що питання було піднято важке, серйозне для громади, але ще раз наголошую на тому, що ми маємо діяти згідно закону, згідно регламенту. В тому числі ці питання розглядалися на постійних комісіях міської ради, розглядалися на погоджувальній раді у нас, і було прийнято рішення про робочі групи, які вже, в принципі, з вчорашнього дня почали. Вони вже були створені і найближчим часом починають працювати. Найкоротший термін, скажімо так. То питання будуть все-таки переглядатися і стосовно харчування, і стосовно проїзду, чи лише харчування? Питання будуть переглядатися стосовно проїзду, стосовно харчування, але виключно в законний спосіб, згідно регламенту, це і порядок подання проєктів рішень, їхнього візування, в тому числі і обґрунтування, враховуючи обґрунтування фінансового управління. І я сподіваюся, що найкоротший термін, робоча група, яка створена, дасть свої висновки, зауваження і, можливо, заново ці проекти рішення вийдуть на сесію міської ради. Майже 50 питань порядку денного 12-ї сесії депутати, незважаючи на те, що у другій половині дня їх ряди зменшились, розглянули. Значна частина проєктів рішень стосувалась внесення змін до попередніх рішень Ради та земельних справ. Як ви загалом оцінюєте роботу сьогоднішньої сесії? Що вдалося, що ні і чому саме, на ваш? Скажімо так, що робота сесії, ми бачили, що на початку була така затримана, але потім нам вдалося налагодити таку робочу атмосферу. Всі питання були розглянуті, найголовніші питання були прийняті, тому що сьогодні були на порядку денному питання, які стосуються і відшкодування різниці в тарифах теплоенерго. Це безпосередньо стосується опалювального сезону, щоб ми розпочали його своєчасно. І також питання стосовно водоканалу, їхнього статуту, тому що у них вже закінчилась ліцензія, і якраз з 1 числа вже мають працювати згідно нового статуту. В принципі, всі питання були розглянуті, бачу, лише декілька питань, організувалася така жвава дискусія. Одне із питань, навколо якого відбулася жвава дискусія, виносилось на сесію міської ради вже повторно. Депутатам знову не вистачило голосів – 15 за, 1 проти і 8 утримались, аби підтримати приватизацію шляхом продажу на електронному аукціоні об'єкта комунальної власності, що на вулиці Сергія Ковтуна, 16. Нагадаю, це колишня станція юних техніків. Ми бачимо, що знову це питання не було прийнято, тому що не до кінця
доопрацювали, не до кінця вивчили, можливо, не знайшли якесь спільне бачення або не знайшли якусь спільну мету, що б ми хотіли там стратегічно бачити взагалі для нашого міста. Ваша думка, що б ви хотіли там бачити? Не готовий сказати, чесно кажучи, але дійсно до цього питання треба підходити серйозно, тому що це є центр міста. Моя власна думка, що це приміщення знаходиться в жахливому стані, і треба нам, як депутатам, якнайшвидше знайти, в принципі, стратегічне таке рішення і його приймати. Ще одне питання. Чому, на вашу думку, депутати в другій половині сесії тікають, відверто кажучи, тому що 9, здається, депутатів уже в другій частині сесії не були присутні? Я не можу сказати, що депутати втікли, тому що всі, хто були вимушені відійти, дійсно всі попередили і всі знали, вибачилися і сказали, що мають бути відсутні. Ще до початку сесії міської ради депутатам презентували інформаційний довідник. В інформаційному довіднику є загальна інформація про депутатів, про виконком, про наші установи комунальні, номера телефонів депутатів, номера телефонів наших структурних підрозділів, також всіх заступників профільних міського голови. Це довідник депутата для полегшеної роботи їм у міській територіальній громаді.